Ще один гуртожиток для людей, які постраждали від російської агресії. В Івано-Франківську відкрили нове житло для внутрішньопереміщених осіб. Ця будівля стала другим завершеним проєктом, що фінансується Європейським Союзом та НЕФКО. Першим був відреставрований гуртожиток університету нафти й газу. Загальний бюджет реконструкції складає понад 2 мільйони євро. Проєкт виконаний в рамках заходів з енергоефективності. Тут змонтовані такі інноваційні заходи для забезпечення гарячого водопостачання, змонтований тепловий насос, сонячна електростанція, забезпечений індивідуально тепловий пункт, утеплення фасаду, гідроізоляція даху. Тобто він виконаний по всіх нормах і українського законодавства, і європейських вимог. Енергоефективне житло може розмістити 40 внутрішньопереміщених осіб. У будівлі облаштовано 4 окремі смарт-квартири та 16 кімнат. Підтримали проєкт і органи місцевої влади. Тут мережі ми співфінансували, все решта було за кошти Європейського Союзу, зокрема, кошти йшли через програму НЕФКО. І зважаючи на те, що місто добре співпрацювало з НЕФКО, багато садочків утеплили, але зараз потреба – це внутрішньопереміщені особи, тому цей прихисток зроблений за кошти НЕФКО. Також ми маємо через НЕФКО ще один проект – це будівництво вже житла, соціального житла, яке буде на вулиці Ребета, тобто там вже буде повноцінне житло. Тут є прихисток. Будемо поселяти людей. Пріоритет у нас є військовослужбовці. Приміщення гуртожитку – це колишній адміністративний корпус комунальних енергетиків. Останні роки споруда не використовувалася, тож її переобладнали на потреби внутрішньопереміщених осіб. Ми побачили це приміщення, реанімували його, зробили повністю реконструкцію цього приміщення. Ми добудували ще третій поверх і у нас в кінцевому результаті ми отримали 4 смарт-квартири. І 16 кімнат для повноцінного проживання людей на кожному поверсі, загальні кухні, санузли з гладільними дошками, з пральними машинами, сушильними машинами. Ну, все обладнано для комфортного проживання людей. На відкриття соціального житла завітали й нові мешканці нашого міста. Своїми враженнями від реконструйованого гуртожитку поділилася переселенка Алла. Я би хотіла жити в цьому гуртожитку. Воно дуже комфортне, дуже красиве. Дуже також подобається місто, дуже приємні люди в ньому. Все гарно. Розташовується нове соціальне житло майже у середмісті. Поселенці у гуртожитку найближчим часом справлятимуть новосілля. Уляна Никулюк, Тетяна Симчич, Руслан Копанчук, Андрій Буцяк. Новини на Важі.